минулого тижня депутатське міжфракційне об'єднання «Самооборони Майдану», ми напрацювали цілий ряд санкційних законів, які мають вдосконалити наше санкційне законодавство і які мають змусити введення санкцій проти країни-агресора в нас в країні. Перш за все, я дав постанову, щоб був проведений повністю моніторинг, де, в яких сферах є активи країни-агресора, для того, щоб держава могла розуміти і знати. Бо надалі багато з відвертих антиукраїнських, навіть депутатів Російської Думи, не тільки мають майно в Україні, а ще мають вплив на українські монополії, що є особливо вразливим для України. Я вважаю, що на сьогодні виникла потреба в тому, щоб це було зроблено системно. Ну і, звичайно, важливо, вибачте, щоб було введення в дію рішення РНБО. Ми вимагаємо від європейських країн вводити санкції проти Росії. Багато європейців жаліються, що вони в результаті отримують економічні втрати. І є неправильним, коли Україна не робить санкції не те, що не менш, а більш жорсткими, аніж інші європейські держави. В багатьох секторах це було зроблено.